Алло, це Еді Брок. Слухай, може це і лажа, та думаю, я знайшов дещо. Він серійний убивця? Треба хавати поганців! Усе має наслідки. Абсолютно кожне рішення, що ти приймаєш. Не хочу лякати тебе, але... Здаємося, це карнаж. Шоколад ще не привезли. Я б радо з'їв, місіс Чен! Ні, краще не їсти, місіс Чен. Що? Нічого.